На Сумщині молодь вчилась знаходити гроші для реалізації власних ідей. Для цього громадська організація «Охтирський молодіжний центр» провела майстер-клас з фандрейзингу. За словами організаторів тренінгу, попри постійні повітряні тривоги, майже 30 юнаків та дівчат прийшли дізнатися, як знаходити ресурси для суспільно важливих справ. Більше про це дивіться далі у нашому сюжеті. Голова громадської організації «Радіон Дубровка» каже, що попри війну молодь шукає шляхи для фінансування своїх проєктів. Він додав, що наразі має досвід підготовки та реалізації своїх ініціатив, тому вирішив поділитися ідеями з активними юнаками та дівчатами. Ми зараз якісь такі прямо очікування не ставимо, бо ми розуміємо, що десь це якась повітряна тривога, десь це якісь окремі питання, де зараз це не є якимось ціллю. Нам головне, щоб були люди під і онлайн підключені, і ті, хто прийшли офлайн. Тобто для нас це вже цінно, навіть там 2-3-5 людей, це вже важливо, якщо ці люди доєднаються до реалізації якихось своїх планів. Експерти вважають, що інколи людям для втілення їхніх проєктів потрібен лише поштовх. Знову ж таки, знаєте, це як момент суспільної кооперації, коли громадський сектор об'єднується один з одним, ділиться якимись новинами, ділиться новими ідеями, підтримує і партнерство підтримує далі. Знову ж таки, ця діяльність більше направлена, знаєте, на розвиток громади, як в Охтирці, так і загалом в Україні. Тільки швидше ми зробили, знаєте, як зачин. В даному випадку префікс слова чи зачин діяльності. І да, це було досягнуто. Під час майстер-класу молодь вчили мислити креативно та без обмежень. Все максимально просто, і коли в тебе є ідеї, коли в тебе є люди, і це набагато простіше реалізувати, ніж ти думаєш. Після сьогоднішнього заходу у голові просто купа ідей, думок, і обов'язково, коли я прийду, подумаю, обдумаю, запишу на листочок і... Тут є люди, які мені зможуть допомогти, звернуся до них, вони мене в курс діла направлять і, я думаю, найближчим часом якусь ідею реалізуємо. Організатор заходу «Радіон Дубровка» каже, що працюватиме з молоддю і надалі. Вже запланована наступна зустріч. Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «Правда тут».